питання якості продукції, питання культури обслуговування, питання, скажімо, естетики, санітарії на цих ринках, які на сьогодні виникли в нашому місті, питання дуже важливе, тому що ми бачимо, що сплошне рядом є порушення правил торгівлі, обважування наших покупців, обрахування. І сьогодні при великих таких цінах, за які сягають за мільйони, і при тих пенсіях, які їх не досягають, дійсно, значить, багато, велика частина нашого населення невдоволення такими речами. І ми на запит наших і покупців, наших жителів міста, хочемо цю справу повернути в таку компанію, щоб кожна служба, яка призвана для того, щоб забезпечити якість торгівлі. Ми рахуємо, що її місце, кажуть, є Бог велів, щоб вона знаходилася в Луцькому краєзнавчому музеї вашому основному. З так званими литовськими матеріалами в нас дуже складна ситуація, оскільки вони практично в первісному своєму вигляді автентичні речі, вони практично не представлені. І от дарунок нашому музею якраз, як то сказати, восполнить лакуну в дослідженні литовського періоду на Волині. Ми маємо пасивний страйк, тобто заклади навчання працюють, продовжують навчатися, але певні представники, ми маємо на увазі страйкоми, працюють постійно. Вони залучають людей до роботи на Майдані, до роботи в наметовому містечку. І так сьогодні було якби обговорено систему, що від навчальних закладів, від факультетів, університетів, середніх спеціальних закладів буде кожного дня делегуватись певна кількість людей, які будуть виконувати певну роботу, певну місію на Майдані в наметовому містечку. Будемо дбати про те, щоб це наметове містечко мало якусь свою програму, тобто туди підходили люди, давали якісь там виступи, просто виступи, політичні КВК, планується гітара, планується вогнище, планується те, щоб просто люди мінялися якоюсь інформацією, просто ділилися між собою якимись думками, щоб воно постійно жило, щоб воно притягло до себе молодь, в першу чергу молодь, а власне вже після того притягло всіх людей. Молодь 26 грудня не буде стояти просто на Майдані, як вона стояла. Тобто ми знаємо, що якщо опозиція не готова до рішучих дій, а рішучі дії мають бути різні, ми заставимо Кучму піти відставку, ми заставимо Януковича піти відставку і так далі. Зокрема, з допомогою страйкомів і тому подібне. Ми спілкуємося на сьогоднішній день з молоддю, зокрема в Луцьку. Здається, це не найреволюційніший регіон, але молодь, вона, ну, зрозуміло, за своїми віковим цензом вона більш революційніша і сприймає ситуацію. Але вона вимагає якихось рішучих дій.